Декомунізація триває. У Нововолинську знесли 200-кілограмову плиту – пам'ятний знак оборонцям укріпрайону поблизу ліцею номер 1. Його, до слова, встановили в місті у 2005 році на 60-річчя Великої Перемоги. Як розповів Суспільному міський голова Нововолинська Борис Карпус, також під дію декомунізаційного закону підпадають радянські мозаїчні пано на фасадах будинків у центрі міста. Їх знесуть згодом. Крім того, в місті є знак із радянською символікою, що знаходиться на приватній території, тож міськрада надіслала рекомендацію власнику про демонтаж.